На новорічні та різдвяні свята на закарпатських КПП спостерігалися досить великі черги легкових автомобілів. Найбільша кількість легковиків скупчилась, починаючи з 9-го числа, 9-го, 10-го, тобто після завершення основних різдвяних свят, коли українці поверталися у держави Європи, там, де вони постійно працюють або тимчасово постійно працюють або проживають. Наразі ж до КПП «Тиса» та «Ужгород» черги з легкових автомобілів не суттєві. Натомість черги із вантажівок – кілометрові. Перед пунктом припуску «Тиса», зокрема, знаходяться у черзі 20 легковиків та понад 200 вантажних автомобілів. А що ж до пункту пропуску «Ужгород», то там очікують на оформлення також 20 легкових і понад сотню вантажних автомобілів. Водії кажуть, стоять у чергах по кілька діб. І така ситуація для них вже звична. Постійно тут такі черги. Останній рік, прошлий раз заїжджали, наче 5 хвилин оформляли, мадяри 3 години оформляли, 4. Буває, база в них не працює. То не так, то як вийде. В черзі я стою ще з неділі, з 11 години ранку дня. Серед причин постійних черг називають не лише період зимових свят, а й те, що бракує нових КПП. Є Дяково, Ужгород. І чоп. А машина була тоді, коли ми починали їздити, били себе на максимум 5 тисяч, а час 50 тисяч. Різниця більша. І все, в цьому вопрос. Государство не цим треба займатися, що кого дернуть гроші, а строїть щось. Строїть. Нету, нету, місто. Це треба бачити, як об'їжджають. Ну і все. Просто це через що черги. Якби що всі стояли так, як треба в черзі, і я не знаю, там митниця чи як, термінал наполовину пустий, скільки я чую, від що колеги говорять, не запускають. А чого так воно, що, не знаю. Варто додати, наразі у час пандемії правила перетину кордону дещо змінилися. Якщо особи виїжджають на в'їзд в Україну, якщо ці особи виїжджають з країн червоної зони, то так, вони повинні підлягати самоізоляції, тобто на кордоні вони завантажують додаток вдома і діють згідно з ним. Якщо ж за якоїсь причини неможливо встановити на мобільний телефон такий додаток, дані про особу передають на Національну поліцію і далі вже вони відслідковують рух особи і проходження самоізоляції. Для іноземців обов'язковою умовою при в'їзді до України є страховий поліс. Якщо ж в Україну заїжджає іноземець, він в обов'язковому порядку має мати з собою страховий поліс, який покриває витрати на лікування від COVID-19 або ж на обсервацію. Без наявного полісу, який може бути завантажений і в телефон, іноземець в Україну не пропускається. На КПП «Тиса» можна одразу здати тест на коронавірус. Там є відповідні спеціалісти, які там чергують цілодобово, потім вже вони отримують результат тесту. Або ж навіть при завантаженому додатку вдома, якщо особа здає такий тест і отримує негативний результат, вона звільняється далі від проходження самоізоляції.